Поправка номер 180. Це поправка народного депутата Сидорчука. Вона була врахована, але її вимагають поставити на підтвердження. Мірошніченко, народний депутат Мірошніченко. Пан Іван, я так. Да, звертаюсь до Мірошніченко, зараз 180-та Сидорчука. Так. Шановні колеги, особливо колеги аграрії. У нас другий за величиною комітет, і я вражений, що ці поправки 180 і 182 навіть не розглядалися нами. Про що йде мова? Ми з вами повертаємо дискримінаційну норму, при якій не буде повернення ПДВ при експорті технічних олійних культур – ріпаку, соняшнику та сої. До чого це призведе? Це призведе до зниження цін на внутрішньому ринку, і за це все заплатять наші товаровиробники. Десятки тисяч товаровиробників заплатять ціну десь приблизно в 10 мільярдів гривень щороку з їхньої кишені. Де це буде покращення? Покращення буде в переробці, в маржинальності наших заводів. Це плюс. Але де будуть компенсатори? Де буде компенсаційна підтримка, якщо ми на це підемо? Тому цю норму хочу поставити на підтримку. Вважаю на підтвердження. Да. Зрозуміла ваша позиція. Значить, поправка 179-та. 180-та вже, да, сорі. 180-та ставиться на підтвердження. Прошу визначитися. Комітет проголосував за 180-та поправка. «76 голосів не набирає необхідної кількості голосів ця поправка. 182 поправка. Народний депутат Мірошніченка просить увімкнути йому мікрофон. Значить, 182 поправка, 182, це народного депутата Бабія. Вона була врахована комітетом по суті. Мірошніченка просить на підтвердження. Будь ласка. Ця поправка говорить про те ж себе. Але я хочу вам, шановні колеги, нагадати історію. Ми з вами 2-3 роки не повертали і мали таку ж саму дискримінаційну норму стосовно експорту зернових культур. Коли ми не повертали ПДВ. Коли ми з країни експортуємо ручку, танк, літак, то ми повертаємо ПДВ. Тільки аграріям приміняють таку дискримінаційну норму. Так от, ми з вами спромоглися повернути повернення ПДВ при експорті зернових, що дало додаткову підтримку в агросектор десь 10 мільярдів. А зараз, голосуючи такі поправки, ми забираємо з аграрного сектору у товаровиробника ту ж саму суму, 10 мільярдів. Тому я вважаю, цю норму ми не можемо вводити в цьому кодексі і прошу поставити на підтримку. Дякую. На підтвердження. Колеги, ставимо 182 поправку на підтвердження. 182. Комітет її підтримав. Прошу визначитися. Голосів, вона не під, поки що не підтверджена залом ця поправка. Ми на рівні 185-ї, колеги.